Вітаю! Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера ТВ». Про головні події Рівного та області за четвер, 27 серпня. Дивіться далі. Депутати Рівнеради на черговому засіданні сесії проголосували за звернення до Рівненської обласної державної адміністрації про те, що до центральної міської лікарні прийматимуть тільки мешканців міста. Адже закривати хірургічне відділення, яке можна перепрофілювати для хворих із COVID-19, вони не будуть. Оскільки тоді рівнян, які потребуватимуть хірургічного втручання, не зможуть оперувати. Тому міські обранці звернулися до обласних чиновників, аби ті думали, куди розміщувати хворих на коронавірус з району. Далі – пряма мова. У нас є взагалі 200 місць, але 100 місць у нас є інфекційне відділення, і ми нічого не маємо проти, щоб, якщо у нас є вільні місця, хоча це за наші гроші, ну Бог з ним. Але щоб інших 100 місць розконсервувати, нам треба виводити з обороту хірургічне відділення, де ми лікуємо рівненських людей. Ну скажіть, що ж я буду відключати і не лікувати рівненських людей, якщо мені привезуть, ну не хочу називати навіть населеного пункту, але за меж Рівно. Там є своя влада, є свої люди, вони за це відповідають. Я відповідаю перед вами, рівнянами. Тому мені б не хотілося знову зупиняти хірургічний корпус, відмовляти людям в операціях і приймати людей за меж міста. Тому, будь ласка, ми звернулися до області, шукайте резерви, куди возити людей, а ми будемо своїх лікувати. Якщо в нас буде місце, приймаємо, не маємо про. Але в хірургічний корпус виведемо лише в тому випадку, коли рівнян стане більше, ніж 100 хворих. Літо добігає кінця, а це означає, що час сплачувати податки. Спливає останній тиждень сплати. Також підприємці, які тривалий час не здійснювали господарську діяльність, можуть скористатися правом списання боргу за несплату єдиного соціального внеску. Що для цього потрібно та що загрожує тим, хто цього не зробить, дивіться у сюжеті. Фізичні особи-підприємці, які за період з 1 січня 2017 року по 3 червня 2020 не здійснювали свою діяльність, але не припинили її, можуть скористатись правом списання боргу за несплату єдиного соціального внеску. Для цього варто звернутися з відповідною заявою до державного реєстратора та подати звітність за той період часу. Зробити це потрібно до 31 серпня включно, інакше суму боргу стягуватиме виконавча служба. Які за період з 1 січня 2017 року по 3 червня 2020 року не отримували дохід, прибуток від діяльності, що оподатковується податком на доходи фізичних осіб, можуть до 31 серпня 2020 року подати заяву на припинення державної реєстрації підприємницької діяльності та скористатись правом щодо списання суми недоїмки з єдиного соціального внеску. Також до 29 серпня варто сплатити податок на землю та рухоме або ж нерухоме майно. Якщо ж громадянин не сплатить його, то за один місяць протермінування нараховуватиметься штраф 10% від суми вказаної у повідомленні рішенні. Більше 30 днів – 20%. Податкові повідомлення рішення, у яких зазначена сума нарахованого податку та відповідні платіжні реквізити, на які слід сплатити податок, надсилаються, вручаються платнику податку контролюючим органам за місцем його податкової адреси, місцем реєстрації до 1 липня 2020 року, а сплатити суму зазначеного в них податку потрібно протягом 60 днів після отримання. Це для уникнення непорозумінь у податковій службі наголошують на тому, аби платники вчасно повідомляли про зміну своєї реєстрації. Адже усі повідомлення рішення приходять саме за тією адресою, що вказана у обліковій картці платника податків. У разі зміни громадянами місця реєстрації прописки, згідно з пунктом 70.7 статті 70 Податкового кодексу України, фізичні особи, платники податків зобов'язані подавати до контролюючих органів відомості про зміну даних, які вносяться до облікової картки фізичної особи, платника податків, протягом місяця з дня виникнення таких змін. Якщо цього вчасно не зробити, повідомлення буде вважатись врученим навіть у тому випадку, якщо платник не проживає за місцем реєстрації або він відмовився прийняти повідомлення. Це передбачено законом України. Тому у Державній податковій службі мешканцям Рівненщини нагадують про своєчасну сплату податків задля уникнення штрафних санкцій. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Підтримка бізнесу, нова лікарня для хворих на COVID-19, громадський у бюджет області та нова об'їзна у Дубні. Про що ще розповів голова Рівненської ОДА Віталій Коваль на своєму щотижневому брифінгу, дивіться у нашому сюжеті. Кількість хворих на COVID-19 на Рівненщині останніми днями збільшується. Особливо помітна така тенденція у Рівному. І приймати хворих з інших районів центральна міська лікарня не зможе. Тому в облдержадміністрації вирішили відкрити ще один медзаклад для хворих на коронавірус. Прийнято рішення про відкриття
з Долбунівської лікарні як такої, що може приймати хворих на COVID-19 першої хвилі. І таким чином ми саме з міста Рівного знімемо надлишкове навантаження. Торкнулися під час брифінгу і питання підтримки бізнесу. За час карантину підприємці Рівненщини отримують фінансову підтримку від держави та області. Активно користуються програмою «Доступні кредити 5-7-9». Видано 82 кредити на суму майже 160 мільйонів гривень. Це в Рівненській області. Крім того, у нас діє обласна програма, яка дозволить здешевити процентні ставки по кредитам майже на 31 мільйон гривень. У вересні на Рівненщині стартує громадський бюджет у області. Така програма вже не один рік працює у Рівному. Мешканці усіх районів зможуть подавати свої ідеї та проекти. З них шляхом голосування у мережі оберуть переможців та перейдуть до втілення. Цьогоріч з обласного бюджету вже виділили 2,6 мільйони гривень. Ми на крок просунулись наперед в тому, що громадський бюджет Рівненської області буде прозорим і зрозумілим для всіх, хто має ініціативу і подасть заявку для формування проєктів в Рівненській області. Також за проєктом «Транспортний зв'язок в Україні» фаза-1 передбачено будівництво багаторівневої розв'язки об'їзної дороги у Дубні. Втілюватимуть проєкт за кошти Європейського інвестиційного банку у співфінансуванні з державного бюджету. Це обхід міста Дубно. Це потужна транспортна розв'язка, яка наближає і далі Рівненщину до звання транспортного логістичного хабу. Це буде ремонт, капітальний ремонт окружної, і ми отримуємо там багаторівневу розв'язку на автодорозі М06-М19. І в другій черзі буде шляхопровід над автодорогою Т-1801. Продовжуватимуть будівництво доріг, зокрема, розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію на 17 кілометрів дороги з Вараша до Зарічного, що веде до Білого озера. У Рівному понад 5 років діє лабораторія космічних досліджень. За час роботи працівники та вихованці вже встигли себе зарекомендувати і на всеукраїнському рівні. До того ж, лабораторія космічних досліджень тісно співпрацює із провідними науково-дослідними установами України. Науковці розповіли, що досліджують та чим важливе функціонування таких лабораторій. Детальніше дивіться у сюжеті. У Рівненському будинку вчених, що на вулиці Симона Петлюри, діє лабораторія космічних досліджень від Малої академії наук. Вона функціонує вже понад 5 років. Працівники розповідають, тут кожен може відкрити для себе космос, який зовсім поруч. Офіційно оформились ми 5 років тому. За цей час ми дуже сильно розрослися. Обладнання ми співпрацюємо з Миколаївською обсерваторією, відповідно спостерігаємо за геостаціонарними супутниками Землі та метеорами в радіодіапазоні. До того ж, у нас є власні телескопи і власна програма оптичних досліджень. Працівники лабораторії космічних досліджень збирали телескопи та обладнання не один рік. Дещо виготовляли власноруч. Для зручного переміщення на дах найбільшого телескопу в західній частині України у приміщенні будинку вчених облаштували вантажний ліфт, а на покрівлі – майданчик для встановлення. Загалом у використанні є 38 оптичних приладів, 29 з них вузькоспеціальні. Два телескопи найчастіше вживані. Телескопи ми збирали по одному, по два на протязі більше як десятка років. Ці от телескопи, це все збиралось, так, там десь деталька, десь він цілий, десь його просто підібрали, бо його хтось похоронити хотів. Його реставрували, переробляли, адаптували під свої потреби. Так само з фотообладнанням, так само з цифровим обладнанням. По зерняточку все збиралось. Євген Малиновський розповідає, у зв'язку з тим, що у космосі стрімко збільшується кількість супутників, невід'ємною частиною роботи науковців є визначення їх місця знаходження. Лише так можна контролювати рух супутників, аби вони не зазнали пошкоджень. Космос насправді дуже близько від нас. Ми чим далі, тим більше від нього залежимо. Це і супутники, які ми запускаємо. На сьогоднішній день це дуже велика кількість їх вже є. Планується ще більше. Потрібно досліджувати, де їхнє положення. Наука йде вперед, тож і обладнання для досліджень космосу стає автоматизованим. Зі слів Віталія Янішевського, це значно пришвидшує та полегшує всі процеси. Дивитись телескоп – це абсолютно інше небо. Ви не бачите навіть, куди він дивиться. Тобто просто його знайти, просто взяти, знайти по зоряній карті, куди зараз дивиться телескоп – це дуже нетривіально. Для того, щоб знайти відповідну зірку – це ціла мова. Вже для того розробляється зараз, вона вже
вже пусконаладка відбувається, електронна система допомоги по наведенню телескопа. Рівненська лабораторія космічних досліджень тісно співпрацює із провідними науково-дослідними установами України, зокрема із Миколаївською астрономічною обсерваторією. У місцевій лабораторії розміщено обладнання, яке передає інформацію про розташування супутників аж на південь країни. Це необхідно для точного визначення геолокації. Перевага даного методу – цей метод був розроблений в Миколаївській обсерваторії, а ми з ними співпрацюємо, точка спостереження. От. Його перевага в тому, що існуючі методи при корекції дають результат, як вона пройшла, лише через 12 годин. Тобто скоректували і 12 годин чекаємо, вийшло, не вийшло. Цей метод дає в режимі реального часу. До того ж, для всіх охочих науковці лабораторії космічних досліджень влаштовують оптичні спостереження просто неба. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Благодійна організація «Дарунок» за 2 роки з місцевої перетворилася на всеукраїнську. В 15 областях України волонтери допомагають хворим дітям та людям, які опинилися в скрутному становищі. В яких напрямках працює організація та яка її головна мета – дивіться у сюжеті. У жовтні 2018 року в Рівному з'явилася «Дарунок» – благодійна організація, роботи якої включали візити в будинки дитини, спеціальні школи, навчально-реабілітаційні центри, санаторні школи та збір коштів на лікування дітей. Цією стала 18-річна Марія Ясенчук. Через 2 роки місцева благодійна організація перетворилася на всеукраїнську. Волонтери працюють в 15 областях та кількох напрямках. У нас є кілька напрямів роботи. Серед основних напрямів нашої роботи – це гуманітарна допомога малозабезпеченим родинам, людям похилого віку, дітям-сиротам, тобто інтернатним закладам, дитбудинкам. Також ми популяризуємо усиновлення і проводимо його юридичний супровід. Ще в нас діють благодійні книгарні і благодійні магазини, а ось також ми фінансуємо лікування діток. Взагалі намагаємось допомогти якомога більшій кількості людей. Марія розповідає, що благодійність стала частиною її життя. Благодійність змінила моє життя, тому що ти от, що б ти не робила, ти якось думаєш про те, як комусь допомогти. Навіть коли вдома прибираєш, і там ти знаходиш щось, чим ти не користуєшся, але воно нормальне. Ти думаєш про те, що його треба віддати. Ти приходиш на нову роботу, з тобою говорять люди, ти з ними знайомишся, ти їм розкажеш, що ти займаєшся благодійністю, на наступний день ти приходиш на роботу, вони тобі вже щось приносять. Волонтер Даниїл керує справами «Дарунка» в Києві. Говорить, дуже добре, що діяльність благодійної організації розростається по всій Україні. Я керую справами «Дарунка» в Києві. Ну, точніше, якщо чесно, то ми керуємо обидва. Я допомагаю зазвичай, тобто всі технічні якісь там питання, які треба вирішити, то зазвичай це через мене. Дуже добре, що таких організацій, ну їх небагато, на жаль, але дуже добре, що вони є. Як розповідає засновниця організації, її головна мета – допомогти людям та зробити світ кращим. В рамках міжнародного джазового фестивалю «Арт Джаз» у Рівному відбудеться масштабне шоу бродвейського театру та хіп-хопу «Yes Academy Ukraine 2020». Містяни побачать постановки відомих бродвейських мюзиклів з елементами хіп-хопу, брейк-дансу та контемпорарі у виконанні 50 артистів зі всієї України. Детальніше дивіться у сюжеті. 28 серпня на літній сцені в парку Шевченка відбудеться масштабне шоу бродвейського театру та хіп-хопу «Yes Academy Ukraine 2020». Дійство пройде саме в Рівному, оскільки батько бродвейських мюзиклів Леонард Бернстайн має неабияке відношення до міста. Винуватець цього всього дійства Леонард Бернстайн – це батько бродвейських мюзиклів, батьки якого жили на вулиці Поштовій. Тобто Леонард Бернстайн – потенційний рівнянин. Перед Першою світовою війною його родина емігрувала до Штатів. Він народився вже там і, відповідно, він став тією людиною, яка створила вестсайдську історію і велику кількість мюзиклів і дала життя багатьом шикарним творам бродвею. По всій Україні була подана заявка Open Call, аби до шоу залучити учасників з різних міст. Було подано 320 анкет, серед яких виділили 50 учасників. Протягом останніх днів вони займалися з викладачами світового рівня. Ми маємо честь приймати 2 викладачів світового рівня. Це Маккензі Томас, прима бродвейського театру, шоу «Мама Мія», з яким вона подорожує по всьому світу. І вона теж є зіркою цирку «Дю Солей». А Джоель Рівера – це хореограф, який був колись бібоєм.
Він працював з Джастіном Тімберлейком, він став шоу для Бійонсе, він працює з телеканалами MTV, Super Bowl, але так само він і викладає хіп-хоп для важких підлітків в школах Х'юстона. Джоель Рівера ділився своїм досвідом та навчав українських танцівників. Говорить, що вони дуже талановиті. Мені дуже подобається тут. Для мене цей експірієнс показує, що українські актори, танцівники, власне, дуже обдаровані і їх легко вчити. Стати більш професійними, організованими і давати максимум результату на виході. Один з учасників шоу Давид Стеблюк говорить, що дуже гарний досвід співпраці з американськими викладачами, оскільки у них інший стиль і манера подачі. Якби такі були репетиції, завжди це було б круто. Дуже заряджає, дуже надихає, і ми за цим будемо сумувати насправді. Ти просто 24/7 перебуваєш в цій атмосфері, ну, це круто насправді. Я кайфую, мені справді дуже подобається. На сцені рівняни побачать частини бродвейських мюзиклів. За словами піар-менеджера, який провів з учасниками всі підготовчі дні, люди отримують дуже багато різних емоцій. Буде дуже крутий перформанс з елементами з багатьох мюзиклів, які зібрані в один. Тобто це буде ціла історія, яку глядач, ми сподіваємось, проживе разом з нами. Тому чекає на рівнян багато натхнення завтра. Ми це обіцяємо. Багато емоцій і драйву, і сліз буде. Буде цікаво. Аліна Пучка, Богдан Кутнюк, випуск новин. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. До зустрічі!